На Прикарпатті працівників культури та освіти масово відправляють у неоплачувані відпустки і навіть змушують звільнятися. В одному із районів закрили музичну школу, не працюють бібліотеки, будинки культури і дитсадки. Про фінансовий колапс розкаже Жанна Дучак. Ця музична школа – одна на весь Верховинський район. Тут навчаються майже 200 дітей. Більшість із сільської місцевості. Офіційно вже другий тиждень заклад не працює. Весь колектив у неоплачуваній відпустці. Пояснили нам, грошей немає і платити звідки ми не будемо мати, звідки вам заплатити. Працівники музичної школи кажуть, спочатку їм взагалі пропонували всім звільнитись і на 2 місяці стати на облік у центрі зайнятості. Нам ще сказали, що це таке буде стажування. Ми відмовилися, тому що це є звільнення, бо гарантії про те, що ми можемо повернутися з січня місяця на свої робочі місця, нам ніхто не надав. Щоб не переривати творчий процес, викладачі вирішили працювати безкоштовно. Займаються з дітьми в холодних класах. Опалювати заклад нині нікому, кочегари теж у вимушеній відпустці. У безоплатних відпустках на Верховинщині зараз майже всі працівники культури. Зачинені бібліотеки і будинки культури. Без грошей і дошкільна освіта. Закриваються садочки та спортивні школи. Ясенів. 11 працюючих, 10 взяли. Верховинський, Сонечко. 4 на 2 тижні, 2 на біржу. Пішли на 2 місяці. Голови 11, 11. Голошино 14, 14 відпустки. Довгополе 12-12. Цей садочок у Верховині ще працює, але вихователі вже місяць без зарплати. За жовтень отримали тільки 30% платні. Коли віддадуть решту, педагоги не знають. Кажуть, чиновники їх уже попередили, на листопад і грудень грошей немає. Нема коштів, значить не буде зарплати. Значить, ідіть за свій рахунок, ідіть на біржу. Ну так виходить. А діти куди? На це питання шукають відповідь і батьки, не приховують свій розпач. В мене маленька дитина, 4-річна. Якщо я не буду мати можливості відводити дитину в садочок, я просто залишаю свою роботу і залишаю з неї вдома. Додаткового заробітку, крім того, що я працюю соціальним педагогом, в мене немає. І можливості забезпечувати няню я не буду мати. Усе це – вимушені кроки, кажуть представники місцевої влади, через безгрошів'я. Нині на зарплати бюджетників не вистачає більше 18 мільйонів гривень. Без грошей і працівники райради. Якщо ми не маємо грошей з районного бюджету, ну звідки ми возьмемо? Є в нас 27% жовтня заплачено, і все, більше нема. Нема більше коштів, і всі разом ми не терпимо цій ситуації. Чиновники сподіваються частково виправити ситуацію за рахунок зекономлених коштів. Та цього навряд чи вистачить, щоб погасити всі борги. Наймовірніше, бюджетники отримують зарплати аж наступного року. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, Подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.